а вона в офісі, а вона в освіті. Всюди де я в степорі. А вона в Остіні, а вона в Хотіні. Всюди де той же пах. А вона в офісі, а вона в освіті. Всюди де я в степорі. А вона в Остіні, а вона в Хотіні. Всюди де той же пах. Шарить за мій лайфстайл, і мій час, щоб мати всюди, де я їй можу всі теми доручати. Вона вже шарить в крипті, всі діла на потік ставить, як я крутить ретро, де генить меми, і це під наш романтик. Вона дизайнер, вона робить обложки всім моїм. Вона слідкує, коли я поїм. Вона все ділить, щоб було моїм. Вона слідкує за трендами, і мутить тренд за брендом всім моїм. В переговорах з брендами, і харить, і гендер. Вона переживала, як скамився пендал. Вона ревнує мене до моїх асистенток на концерті за стендом під тапа стенда. Її заскамили на ефір, поки я був не в ефірі. Але я зараз в ефірі, я кажу, мала, це ти мій ефір. А вона в офісі, а вона в освіті. Сюди не я в степорі. А вона в Остіні, а вона в Хотіні. Сюди не той же пар. А вона в офісі, а вона в освіті. Сюди не без мейкап, найкращий полак не спить, поки не засну. Завжди поряд, як далеко би не був, та хто знає мене на яву. Вона читає книги за верить, як